До нашої студії вже завітала Марта Адамчук, співачка. Доброго ранку. Доброго раночку. Я залетіла, мені здається. Увірвалися. Ну, слухай, це класно. Давай почнемо з того, коли в твоєму житті настав той самий момент, коли ти сказала, я буду співачкою. Ну, народилась і сказала. Так, це було саме тоді. Перше слово. Ну, чесно кажучи, ні, я це так до слова, захотілося мені пожартувати, але я не мріяла співати, я хотіла бути хореографом. Так. Якось так випадково склалося, що я в 11 класі виграла пісенний конкурс, і так мені сподобалось, і так мені почухали его, що я виграла. І думаю, чого б ні, і давай в Київ на ейфорії, кажу, мама, хочу. Давай. І спробували, і чомусь, от знаєте, бувають такі доленосні повороти, і все якось розвернулося в таку сторону, в яку я навіть не сподівалася, що таке може бути. Mm. Ну, ці моменти, ти знаєш, вони найважливіші, тому що це, знаєш, доленосні моменти. Ну, так. Почухати его – це класно. А що ми всі трошки любимо, і нас це деколи стимулює, тому що десь тебе прихвалять, ти підеш, ясно, що все потім може бути не так солодко, і в мене і не було солодко. До речі, ми тут знаходимося на Печерську, я тут був, не буду рекламувати, був славнозвісний заклад, тут працювали, харчувалися студенти, і в мене було навіть таке, що я ледь не пішла туди працювати, теж, і я цього не цуралася, звісно, не хотілося, але я так зробила один крок, спробувала. І не пішла. Так. Слухай, ти згадала про его. Так. Це важлива тема для всього людства. Розкажи мені. Так. Ти любиш, коли тобі чешуть его? Чи все ж таки за критику? Ну, конструктивну. Як тебе краще? Я вважаю, що і те нормально, і добре. То чому? Тому що інколи людина так падає духом, що їй, якщо це твій друг, і він з любов'ю, от в мене є така подруга, яка, коли бачить, що у мене вже так трошки я депресую або ще щось, вона мене, але вона не хвалить, аби щось там вигадати. Вона просто звертає увагу на твої плюси, щоб тебе трошечки підняти, допомогти. Я дуже це ціную, це дуже класно. І я іноді навіть відчуваю, що мені зараз чухають его для того, щоб я не звалилася зовсім. Я вважаю, що якщо в нормі, то це непогано. Тому що я до его взагалі інакше ставлюсь, не хочу заглиблюватися у всі філософські ці роздуми. Ось. А критика, якщо вона конструктивна і від тих людей, яким ти довіряєш, так, то це дуже корисна штука, тому що ти не будеш рости, як мінімум. Хотілося б запитати, от ти розповіла, що власне твоя кар'єра співоча почалась із пісенного конкурсу, так, потім «Голос». Так. І взагалі розкажи, талант-шоу, отакі от конкурси, наскільки вони впливають на подальшу кар'єру співака, співачки? Мені здається, що це дуже відносна така індивідуальна річ, тому що хтось може піти на конкурс і чекати, знаєш, коли ти чекаєш, що зараз тебе тут, і нічого не складається, наприклад. Можна піти, аби щось для себе зрозуміти, так як це зробила я. Я взагалі не знала, що буде після «Голосу», як це для мене цей проект відбудеться. Але однозначно для досвіду це дуже корисні штуки. Для тих, хто виступає, пише пісні, це дуже корисно. В незалежності від результату і незалежності від того, що ти чекаєш у цього конкурсу, це твій досвід, який, ну, однозначно залишить відбиток. Однозначно. А наскільки це складно взагалі морально, тому що це величезна конкуренція. Як не крути, але дійсно багато талановитих людей. І знову ж таки виникає, можливо, питання до себе, до свого таланту. Дуже багато питань виникає. Ну, це конкуренція, але якщо вона здорова, це твій ріст, знову ж таки. І дивлячись, як ти на це дивишся. Я дуже боюся конкурсів, правду скажу. Тому що коли ти просто виступаєш, ти не чекаєш ніяких оцінок, ти розслабляєшся і працюєш. А коли це конкурс, і ти знаєш, що тебе зараз на тебе так ретельно всі дивляться і оцінюють, це дуже складно. Але це ріст, досвід, і це тебе загартовує дуже сильно. 100%. Слухай, ну, про конкурси. Деякі радять не зважати на те, що тебе зараз будуть оцінювати, забути про те, що це конкурс, і просто розслабитись і виступати. От хай ті, що це радять, хай підуть і забудуть на сцені, коли, ну, я не знаю, мені здається, немає такої людини, навіть найбільш такої сильної духом, яка не буде думати, що це все одно конкурс. Це тільки, якщо у тебе є класний вже досвід, і великий він, і ти можеш, навіть знаючи, що там сидить журі, співати все одно стабільно, так, як ти це робиш на звичайних концертах. Але забути, що це конкурс, ну, на мій погляд, все одно ти не зможеш. Тобто все одно це так не працює, ти будеш пам'ятати і все одно... Ну, я так думаю, що це...
не працює просто забути, вийти і виступати. Mm-hmm. Я дуже заздрю білою заздрістю тим людям, які можуть це зробити. Але я рідко таких зустрічаю, mm-hmm. хто не хвилюється, будучи на конкурсі. Mm-hmm. Ну, дивись, такі конкурси – це, як правило, знаєш, така сувора школа життя. Mm-hmm. Так і є, так. Розкажи про свої інсайти. Чому ці конкурси навчили тебе? Чому вони мене навчили? Ну, це такий, не знаю, я пам'ятаю, що ми коли закінчилися сліпі, і ми вже дізналися результати, я отак свою групу підтримки взяла, кажу, пішли звідси швидко, тому що, ну, це закалка для нервової системи, але разом з тим, ти вже лишній раз думаєш, може, не треба, тому що це шалені нерви, шалені. Тому що мене це навчило? Мабуть, багато чого. Ну, зараз я так вам... Це... Ну, дивись, ми зрозуміли, що це закалка для нерви. Да, дуже сильно. Нерви не залізні. Не залізні. Так. Не залізні. Є дійсно стереотип, що на талант-шоу такі беруть не лише, зважають на талант, але і якусь життєву історію треба вразити і зацікавити як журі, так і глядачів, ну і, власне, продюсерів, організаторів, всю знімальну групу. Розкажіть. Чи дійсно це так, чи дійсно обирають за якимись такими критеріями? Я не думаю, що саме обирають за цими критеріями, але те, що історія впливає, однозначно, не дарма на всіх конкурсах пісенних спочатку йде така невеличка візитка. Тому що інколи ти навіть тебе це якби спонукає на цю людину звернути увагу. Допустимо, був якийсь хлопчик, який виріс без батьків, наприклад. І він прийшов, але він сам хотів, сам розвивався, без будь-якої допомоги. І тебе одразу, ти на нього одразу по-інакшому дивишся, ти його не сприймаєш. Можливо, це така трошечки маніпуляція, тому що ти не зрівнюєш всіх, що просто оцінюєш всіх на одному рівні. На тебе впливає історія. У мене теж вона була своя, невигадана. Я пішла... По-перше, для того, щоб трошечки зрозуміти, де я, на якому я місці сама для себе і чого я варта, і чи взагалі мені варто далі продовжувати співати. У мене була пісня, яку мені порадив тато заспівати, Ігоря Талькова, і вона зіграла для мене таку ключову роль, мені здається, ця пісня, тому що... Вона така попала всім, і мені, і всім потрапила в серце. Ти говорила про конкуренцію. Чи дійсно всі на конкурсі от ставляться один до одного, як до запеклого конкурента, війна? Чи можна взагалі знайти справжніх друзів на таких шоу? І чи є от якісь, залишаються у учасників такі от якості дружні все ж таки? Ну, мені здається, що такої шаленої, якоїсь дурної, нерозумної конкуренції, це вже трошки застарілий стереотип, тому що, мені здається, зараз свідомість в нашому суспільстві чуть-чуть інша. Мені хочеться сказати, ніби подорослішали. І на конкуренцію зараз вже починаєш дивитися більше як на сильний суперник. Так, я теж можу. Тебе це більш якось загартовує попрацювати над собою. Не так там ходити і косити очі. Якось це вже трошки смішно. Можливо, це я почала так на це дивитися, тому що у мене такий досвід, що після конкурсу у мене навпаки з'явилися друзі, які зараз найкращі друзі для мене, в яких я тепер хрещена мама їхньої дитини. Клас. І це все почалося з голосу. І як можна сказати, що голос – це просто конкуренція і просто конкурс. Це життя, таке маленьке життя, з якого починається далі твоя якась нова сторіночка. Ну, в принципі, у тебе таких сторінок вистачає нових, і одна із них – «Квартал». Так. А як сталося так, що ти потрапила до «Кварталу»? Ну, мені здається, що голос теж зіграв роль в цьому, тому що написали з проханням прийти на кастинг саме після «Голосу». Я досить скептично поставилась, тому що це такий масштабний проєкт, а, звичайно, людина… Більшість творчих людей з заниженою самооцінкою, ще, на жаль, і ти думаєш, та, це щось несерйозне. Я так пішла, дивлюся, приходжу, там Віра сидить, Кікелія, ще кілька моїх знайомих вокалісток і актрис. Ми прийшли кастинг, один, другий, і тут шоу, і все серйозно, і все на такому. І я зрозуміла, що коли ти легко ставишся до чогось, бо не чекаєш, нічого не очікуєш, в тебе навпаки є результати. Але це дуже складно, знаєте, зловити в моменті. Так. Не чекай, просто йди, ага. Ти ж вже там ставиш якісь, будуєш плани, якісь хочеться. А тут я пішла зовсім просто і стався в моєму житті «Квартал». До речі, якщо можна, я запрошую глядачів і вас. 12-14 червня «Жовтневий палац» у нас будуть зйомки нових передач. Тому, якщо буде бажання, приходьте. Марта, не можемо не спитати дуже важливий момент. Так.
У нас зараз дуже приємна атмосфера в студії. Так. І в одному з описів тебе як людини, як артиста, є таке, що ти прямуєш до щирих емоцій в собі і в людях. Це саме на кварталі є такий опис до тебе. Просто так, хочеться запитати, що для тебе бути щирим зі своїм слухачем? Бути щирим зі своїм слухачем – це в першу чергу бути щирим з собою. Тому що коли ти проживаєш пісню, навіть гумористичну, до речі, на кварталі, я завжди знаходжу в них щось своє. Хай буде, ми співаємо про вигаданих, але не вигаданих героїв, я все одно знаходжу те, що включить мене. І коли включена я, по-справжньому, коли я знаходжу щось те, що відгукується, що в моєму житті щось було, тоді ти чесний, і тоді ти чесний з глядачем. А інакше сенсу немає, тому що я дуже сильно відчуваю, коли я навіть сама себе десь обдурюю, знаєте, де коли наш організм, йому вигідно десь себе обманути, десь замуляти правду, я ненавиджу себе в цей момент, тому що мені дуже дискомфортно. Тому я прагну чесності, в мене не завжди виходить, як і в кожної людини, ти не можеш бути досконалим. Але я до цього йду, так? Це дуже непросто, але я пробую. Цікаво те, що ти от з такої дійсно ліричної співачки перетворилася у гумористичну героїню. Як так сталося? Чи складно тобі було? І ви знаєте, я вам скажу, що іноді я, коли виходжу на кварталі виступати, мені здається, що люди будуть плакати. Тому що я лірична, так. Я торкаюся там своєї душі, а значить торкаюся. Тому що для мене іноді гумористичні теми, насправді, це дуже серйозні такі питання, які підіймаються. Просто з точки зору гумору краще це все прожити і пережити. І я іноді, коли занурююся в сенс пісні, я думаю, боже, я вийду на сцену, будуть плакати люди. І, якщо чесно, таке було. У мене буквально восени у нас була зйомка, і я там читала вірш спочатку, потім була пісня, гумористична, звичайно. Але я заходжу за куліси, каже, наші дівчата кажуть, ти читаєш вірш, а жіночку показують в залі, яка плаче. Вона прийшла на квартал і сльози. Думаю, боже, мене виженуть скоро. Тому що, ну, видно, щось зачіпає. Дійсно, люди відчувають, що це не просто гумор, а щось там є трошечки інакше. Особливо жінок. Звичайно, у нас всіх є там якісь свої потаємні, секретні сумні кімнати душі. Де і смішно, і грішно. Так, але сльози – це очищення. Якщо вони плачуть людям, значить, вони теж щось усвідомлюють і переоцінюють. І, можливо, гумор отак теж працює для людей. Я дуже рада, що все одно вони включаються. Так. Але все ж таки, спів, музика залишаються у твоєму житті, не дивлячись на квартал. Навпаки, завдяки кварталу, в більшій частині зараз це і залишається, тому що ми всі знаємо, що через карантин у нас було менше виступів, а зйомки у нас були стабільно, і я дуже рада, що цей проєкт є в моєму житті, я розвиваюся, і я співаю, продовжую співати, незалежно ні від чого. Знаєш, хочеться все ж таки запитати, ну це таке вже абсолютно емоційне питання. Так. Кожна творча особистість говорить зі своєю аудиторією. Це буде картина, у твоєму випадку це пісня. Про що ти говориш зі своєю аудиторією? Я думаю, що я говорю про себе, але насправді у нас теми наших роздумів і теми пісень, вони дуже перегукуються з людьми. Не дарма людям заходить якась пісня, тому що їх включає тема, яка їй теж близька. Тому я думаю, що те, що я знаходжу в собі, я, мабуть, допомагаю знайти і іншим людям, навіть не усвідомлюючи цього. Кожен артист це робить. Коли він висловлюється, він просто в людях резонує. Ну, я думаю, що в основному це і любов, звичайно, і якісь соціальні тематики хочеться підіймати. Не знаю, деколи щось таке особисте, про яке ти напряму не скажеш, а можеш сказати тільки через пісню. Ти теж так пропрацьовуєш себе, ти теж так висловлюєшся. Навіть якщо ти не скажеш напряму, боже, люди, так боляче, страшно, то ти це в пісні скажеш. Щасливо проспіваєш. Люди, мені так страшно. Ось, але це ми всі насправді однакові, просто з різних точок зору дивимося на свої проблеми. А чи можеш ти сказати про своє саме у кварталі? Чи долучаєшся ти до написання сценарію, чи дійсно відтворюєш
повторюєш якісь свої життєві історії чи ну, якісь от моменти такі з життя? Ну, до сценаріїв не долучаємося. У нас є спеціальні автори, які пишуть. А ми долучаємося тим, що ми вкладаємо свій голос і своє пережити. От я просто цю історію завжди розповідаю, що в мене перша пісня на кварталі гумористична була про жінку, яка напилася і п'яна дзвонить своєму колишньому. Тверезо вона б цього не зробила. І для мене це була така проблема, бо я розумію, що алкоголізм, особливо жіночий, це страшно. Я дійсно переживала, що люди не будуть сміятися, що їм вони будуть ридати. Але ось ми знаємо про це. Ти знаєш про те, що є жінки, які дійсно настільки не можуть пережити особисте горе, які ну, мусять випити. Це проблема. Я їх розумію, я їм співчуваю. І ти оцим своїм усвідомленням теж вкладаєшся. І, можливо, це навіть на рівні зі сценарієм, на рівні з написаним текстом. Ти отут є текст, а ти долучаєш уже емоцію, яку ти мусиш передати людям. Угу. Знаєш, ти досить глибока людина, тому що, от я тобі скажу з власного досвіду, за все моє життя ти перша, хто жарт з колишньої п'яної, яка телефонує своєму колишньому хлопцю, ти заглибилася у жіночий алкоголізм. Так. Хочеться запитати, наскільки тобі комфортно в гуморі? Взагалі. Чесно, я обожнюю людей, які вміють класно жартувати. Я дуже би хотіла сама цьому навчитися, тому що це, мені здається, такий рівень ерудиції і вміння вийти з ситуації, якось її перевернути. Знаєте, іноді ми такі серйозні, що тільки гумор допомагає трошки знівелювати якісь гострі кути. Тому я просто в захопленні від людей, які можуть це робити. І я не знаю, чи мені комфортно в гуморі, і чи я можу там бути, і чи я маю право називати себе гумористичною актрисою, але те, що я знаходжуся серед людей, які вміють жартувати, вміють створювати гумор, для мене це вау. Я просто в захваті, тому що це такі, ти ніде більше цьому не навчишся, як тільки, ну тільки потрапивши в середовище, ти можеш звідти себе насичувати. І можливо, я теж колись там зможу. Щось напишу. Ну, це буде такий стендап від Марти Адамчук. Ну, я думаю, що, можливо, це піснями і закінчиться, але чи продовжиться. Ось. А може і буде стендап, я не знаю. У мене там є такі заготовки сімейних якихось ситуацій смішних від моєї ще бабусі. Можливо, воно колись, але це так, не буде. А ти зараз не розкажеш нам? Ой, ні. Ні, можу. Я просто переживаю, що я не розкажу смішно. Ось в чому. Ну, у нас є такі... В сім'ї колись в мене була така ситуація. Бабуся вже покійна, але вона залишила після себе дуже багато. Значить, сидить, мама моя заходить на кухню, де в нас піч справжня, бабуся пече хліб. І вона, значить, сидить зла на діда, зла, і каже, десь, я його попросила принести кочергу. Він що, несе кочергу? Мама моя каже, мамо, я зараз вам принесу. Чекай, мені що, горить? Все, це закінчилось. Тобто суть в тому, що треба тільки наїхати на діда. А там все, в принципі, без нього працює. Але наїхати треба обов'язково. Слухай, тіло є бабуся та дідусь, вони можливо, просто зацінять. Це велика класика, серйозно. Я сподіваюся, згадали всі свої історії мабуть, з життя. Мабуть, ну і так. Дівчата себе теж можуть впізнати. Ну, знаєш, у нас ранок починається, принеси каву. Я кажу, зачекаєш 5 хвилин? Не треба. Не треба, так, не треба. Головне наїхати, Ну, можливо, колись це щось виліться, не знаю. Обов'язково, я думаю. Хотілося б ще запитати про твій новий образ, Мора. Ой, така пікантна для мене тема, тому що ми якраз створили цей проєкт до... Просто перед карантином. І так ми намагалися жити, враховуючи карантин і всі умови. Він є, він, можливо, це була проба пера, але я поки що нічого не згадую, тому що в таких умовах живемо, що я просто не знаю. І іноді тебе це все так гнітить, що ти навіть пісні не хочеться писати про те, що тебе турбує. Тому поки що ми так, він є, але я не знаю, що буде далі, чесно скажу. Ми виступаємо от на кварталі, я презентувала його перший виступ, якраз був на кварталі. Як буде далі, я поки сказати не можу. Ти зачепила тему карантину, пандемії, дійсно, вона дуже вплинула на кожну сферу життя, і артисти, співаки в тому числі. Як на тебе особисто вплинула пандемія і карантин? Я думаю, що як і на всіх, але я так постаралася взяти з цього
максимум хороших речей, максимум позитивного, що можна було, звичайно, приділила час собі. У мене були перші, звичайно, місяці, я висипалася, тому подібне. У мене з'явився час, дуже давно я цікавилася фотографією, от тільки на карантині у мене з'явився час на своє хобі, тому що ти не маєш де виступати, але тебе тут щось бурлить, тобі треба кудись це виливати. І це для мене стала фотографія. От на карантині. Так. І в мене і так склалося, що виходить, якби не карантин, то я б взагалі камеру, мабуть, вона б там вже припала б трошечки пилюкою. А завдяки цьому в якийсь момент просто ситуація так притиснула. От у мене була Віра, яка народжувала. Вона каже: я не мені не треба чужі. По-перше, по-друге, карантин. Давайте нас пофотографуєш. Я кажу: ти що, ви забираєте дитину з пологового будинку? І в мене тут ж мені ж знову ж таки трошки его почухали. Яке мене... Я зможу. І я взяла камеру, і в нас вийшли знімки. І потім, ну, це було дуже такий пінок був прикольний. І потім склалось так, що в мене почалися студійні зйомки, а потім ми відзняли жіночий квартал. Це все почалося з карантину. Класно. Вас. Знаєш, це я також помітила, що залежить все від сприйняття самої людини. Від налаштування, тому що дійсно багато молодих артистів власне розпочали свою співочу кар'єру, кар'єру артиста саме на карантині, тому що з'явився вільний час, з'явилися нові можливості. Так. Все час і це круто висловлюватися. Я хочу продовжити тему емоційних питань. Так. Класно, коли мужчині зайшла емоційна жінка. Це дуже рідкісна така. Ти собі навіть не уявляєш, наскільки класно. Ну, я навіть не буду приховувати. От мені зараз кайфово. Клас. Я хотів би тобі також? Да. Клас. Хотів би запитати, чи віриш ти в те, що наші думки матеріальні? Угу. А розкажи, як це працює у тебе? У мене, на жаль, чомусь працюють тільки негативні думки. Як тільки я чогось боюся, я так сильно цього боюся, що зі мною це трапляється. От я не знаю, як себе. Я зараз вчуся тому, щоб перенаправити себе, що може, ну для чого ти себе ставиш в рамки? Ну може ж бути інший варіант. Ні, буде тільки, і ти налаштовуєш і дивишся, а раптом все-таки ти будеш на правий. І получив фашист гранату. Ну, коротше, в мене працює, але чомусь от негатив. То я зараз над собою дуже багато даю собі ковпняків, щоб перенаправити себе. Так, ну ви тут між собою, як дівчата, говорили про те, що важливо в житті людини, як людина сама себе налаштовує. Так. Як ти себе налаштовуєш на позитив? Як я себе налаштовую на позитив? Та ніяк не налаштовую. Буває іноді так тебе притисне, вже ти так, так щось там в такому негативі, що так махаєш рукою, і тут хоп, і все добре, наприклад, коли ти відпускаєш ситуацію. Не знаю, дивлячись, як ти дивишся на цей негатив, позитив, я вже деколи з себе просто сміюся, думаю, та скільки можна, що ти вже сама себе замучила. Ну і все, йдеш далі жити, а що робити? День негативний, день позитивний, ну ти не сховаєшся. Дійсно, іноді дуже важливо саме відпустити ситуацію, бо навіть за собою помітила, коли от просто пускаю все от на такий ритм, на таку хвилю, що от хай воно буде так, як має бути, і все складається реально найкращим чином. Так, ви знаєте, це для мене такий приклад, коли ти стоїш в заторах. Нерви в заторах, по-моєму, пережив кожен взагалі, хто з нас зараз дивиться, і ви, думаю, розумієте. Так. І я іноді себе ловлю на думці: от ти сидиш в заторі, ти нервуєш. Це тобі допомагає? Ні. Ні. Ти ж не приїдеш швидше, ти не розсунеш цей затор. І я потім в якийсь момент зловила себе на тому, що я завжди приїжджаю вчасно. Я прямо це зрозуміла, що навіть якщо я запізнююся, значить щось там затримується, чи хтось затримується, чи ти приїдеш, а нічого страшного і пекельного не станеться. І оце зараз на даний момент мене трошечки рятує. Навіть сьогодні я там кудись мене навігатор не туди привів. Я думаю, ну я все одно ж встигну. Я ж знаю, що я все одно встигну. І от таким чином я себе зараз над собою от працюю. Допомагаю, я все прийшла, все встигла. Ми тебе дуже чекали і безмежно тобі вдячні за те, що ти з нами сьогодні. Я вам дякую теж дуже. Давай на завершення. Це все ж таки про розмову з аудиторією. Так. Що би ти хотіла сказати зараз глядачам, на твою думку, що важливо зараз їм почути від тебе? Ой, я думаю, що у кожного все-таки важлива тема своя. Якщо ми так зараз говорили про позитив, я не хочу, я тут... Знаєте, ніхто не дуже такий розумний, щоб комусь щось радити. Я просто хотіла би побажати людям, як і собі,
вчитися прислуховуватися до себе, менше слухати когось зі сторони, таких, як ми тут сидимо. Ви можете послухати, але я бажаю, все-таки кожна людина знає для себе свою правду і знає те, чого їй дуже хочеться. Бажаю, як собі, прислуховуватися, тому що, коли ти відчуваєш там те, що в тебе є по-справжньому на душі, в серці, воно найкращий наш гід і найкраще допоможе в вирішенні будь-якої ситуації. І знаєш що? Так. Почухати его. Почухати его. Не, обов'язково. Вмійте собі чухати его. Его – це дуже класна штука. Воно у нас, от ти почухаєш, себе трошечки підбадьориш і підеш туди, куди треба. Тільки не зігріватися. Але его – так. Це класно. Дякуємо вам за таку теплу, приємну розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що у студії з нами була співачка Марта Адамчук. Друзі, я впевнена, що вам було цікаво дивитися це відео, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал «Правда» тут, аби завжди бути в курсі усіх-усіх актуальних відео, які з'являються на нашому каналі. Я знаю, вам сподобалось. І щоб не пропустити ще багато цікавого матеріалу на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа», потрібно увімкнути дзвіночок. We'll be right back.